він зараз митиме наостанок свого пса. Спробуй відволікти його на 2 секундочки, гаразд? Навіщо? Ну, чого ти весь час запитуєш? Просто зроби це! Ми вже наблизилися до Чарлі. Той якраз наливав трохи теплої води у велику пластмасову балію. Я підійшов і став біля нього. «Ти його ніколи не відмиєш», – почав піддражнювати я. «Що?» «А, це ти? Ха, так я й думав». «І не надійся мене завести, старий, бо тобі вже повний гаплик. Твоя собака все одно програє, і ніхто вже її тоді не врятує. Чик!» Чарлі провів пальцем по горлу, немов би хотів його перерізати. Його обличчя вишкірилося широченною, глузливою посмішкою. «Негідник!» – це все, що можна було сказати про нього. Він стояв з тріумфуючим виглядом, а за його спиною Тіна непомітно чинила якісь маніпуляції з миючою рідиною для псів. Я навіть не здогадувався, що вона замислила. Але коли Тіна тихенько відійшла вбік, я зрозумів, що вона зробила все, що їй було потрібно. «Ну, стрілка вже колись приготувала всім велику несподіванку», – відважно мовив я. «Вона і зараз може таке зробити. Зачекай, ну, і побачиш». І я поспіхом рушив геть, бажаючи із себе самого переконати в тому, що я щойно сказав Чарлі. Ну, мені цього, звісно, не вдалося. Ми з Тіною з таким самим успіхом могли б одразу лізти в те корито для коней. І навіщо чекати початку собачої виставки, щоб дістати на свої голови всю цю ганьбу і сором? А щодо бідної стрілки... Ой... Конкурс на спритність був запланований на сам кінець, бо він складався з багатьох різних випробувань. Виставка відкривалася конкурсом на слухняність. І тут сержант Смах був в ударі. Ви б його бачили. Його груди аж надувалися. Можна було подумати, що це він бере участь у конкурсі, а не його собака. Він марширував сюди, туди. Собака марширувала сюди, туди. Він свистів у свисток, давав накази, а собака підходила, відходила, приносила речі, сідала, стрибала, лягала, вставала і робила геть усе, що треба було робити. Вона вже виконала майже всі завдання, крім останнього, не отримавши при цьому жодного штрафного очка. Наприкінці один із суддів мав підходити до псів і простягати їм руку. І кожен пес повинен був подати судді свою лапу, щоб той міг її потиснути. Оце було безглузде і миле завершення конкурсу. Так ось, суддя підійшов, став перед ельзайською вівчаркою сержанта Смага і простягнув їй руку. Вівчарка стрибнула на нього і вчепилася в руку щелепою. І не відпускала. Суддя скривився з болю, а сержант Смах побагровів. «Вона думає, що ви грабіжник», – пояснив поліцай. «Та ж ні, скажіть їй, що я не грабіжник». «Я не розмовляю по-собачому», – буркнув сержант, а юрба залилася реготом. Раніше від неї цього не вимагалося, бо вона видресирована хапати грабіжників і не відпускати. Люди в юрбі мало не падали з осміху. «Та заберіть її від мене, мені боляче!» Але вівчарка гарчала, рикала і ще міцніше стискала руку. Врешті-решт вони всі втрьох мусили залишити арену. Нічого дивного, що ельзаську
Та найважливішим було те, що в результаті дискваліфікації ельзайську вівчарку номер 1 автоматично позбавили права участі в будь-яких наступних змаганнях. Інакше кажучи, стрілці тепер залишалося перемогти на 1 вівчарку менше. Ельзайська вівчарка номер 2 брала участь у конкурсі на найбільш доглянутого пса разом із мишкою та деякими іншими собаками. Усі собаки сяяли й виблискували, неначе їх щойно прогнали по декілька разів через автомийку, що, на мою думку, було доволі вірогідно. Одну за одною їх викликали пройтися перед глядачами. Вони були розкішні. «Наступний учасник – Сен-Бернар Мишка», – оголосила суддя. І з'явилася Тіна. Я не повірив очам. Мишка був просто неперевершений. Такий охайний і акуратний, неначе він цілісінький тиждень провів у косметичному салоні. Він явно насолоджувався своєю миттєвою славою і ступав, високо підносячи лапи і виблискуючи шерстю. Він виглядав чудово. Я плескав у долоні і підбадьорливо горлав аж до хрипоти. І останній учасник, якого представляє Чарлі Смах. Ельзайська вівчарка номер 2. Запала довга пауза. Усі погляди були звернені до тунелю, з якого виходили пси. Але там нікого не було. «Просимо Чарлі Смага вивести на арену його собаку». Знову пауза. Що відбувається? Аж ось люди в юрбі зойкнули і роззявили роти. Коли Чарлі спочатку виставив за рогу свою голову, а тоді поволі, дуже поволі вийшов сам. Він ступав якось боком, тримаючись краю арени, немов би не хотів, щоб його бачили. Він потягнув за повідок, і там з'явилася собака. Чи то була собака? Вона точно мала 4 лапи. Але я ще ніколи не бачив химернішої істоти. Була вона зелено-чорно-коричнево-червона. Частини її шерсті були мокрі і брудні. Інші сухі частини склеїлися докупи і стирчали на всі біч липкими цурпалками. Підібганий між лапи хвіст волочився по землі. Бруднішого, огиднішого, смердючішого пса годі було й уявити. Люди в юрбі подумали, мабуть, що це якийсь жарт, бо почали сміятися, реготати і показувати пальцями. Чарлі похмуро зиркнув на них і сказав судді, що мав прикру пригоду з шампунем. «Здається, він був зіпсутий», – пояснив він. «Ой, людоньки!» – пробурмотіла суддя, затискаючи пальцями носа. «Справді, він щось дуже вже смердить. Чи не могли б ви, якщо ваша ласка, забрати цю собаку геть і добряче її помити?» «Ну, і вгадайте, хто переміг? Мишка! Класно! Я був такий радий за Тіну і захоплений тим, що ось уже 2 ельзайські вівчарки не спромоглися здобути жодного бала. І ще я мав приховану підозру, що перетворення собаки Чарлі у смердючу порхавку на лапах було якимось чином пов'язане з Тіною. «Я всього лише дала йому інший шампунь», – прошепотіла вона не.
Учасників конкурсу на витривалість просимо приготувати своїх собак, пролунало з гучномовців. Тієї ж миті моє серце шалено загупало. Ось він, момент істини. Я кинувся до лаштунки по стрілку. І тут я побачив записку. Пришпилена до стрілчиної клітки, вона легенько тріпотіла від вітерцю. Цю собаку дискваліфіковано від участі в конкурсі в зв'язку з наказом про її ізоляцію. Наказ видав поліцейський інспектор Б. Бофінгтон Ор, голова гольф-клубу «Свонкі Мен», володар чорного пояса з тхеквондо, кавалер дитячого значка «Голубого Пітера» двічі. Як міг він таке зробити? Чому? Що відбувається? Прибігла Тіна, яка й далі аж світилася захопленням від перемоги в конкурсі на найбільш доглянутого пса. Вона прочитала записку, і її щелепа відвисла до самої землі. Він не має права. Він просто намагається викрутитися. «З чого викрутитися?» – втомлено перепитав я. Не відводив очей від записки, знову і знову її перечитуючи. Ще мить тому я відчував себе повітряною кулею, що гордо й величаво летить угорі. Але тепер з мене випустили повітря. І я перетворився на якусь нікудишню, зіжмакану шмату. «Ну невже ти нічого не зрозумів, Треве? Залишився останній конкурс на спритність, і БО не може дозволити, щоб стрілка мала, бодай, найменшу нагоду перемогти смагових вівчарок. Він не хоче втрачати обличчя. Він злякався, тому й намагається дискваліфікувати стрілку». Стрілка коротко гавкнула і висвалопила язика. Я мав подібне самопочуття. Був сердитий і стурбований. Я дивився на записку, шукаючи в голові, бодай, якоїсь відповіді. Та що довше шукав, то менше чогось знаходив. «Ну і що ж тут зробиш, а? Ми ж не скасуємо наказ шефа поліції. Стрілку не допустять до змагань, і це кінець. Ми програли». Я не думаю, що бачив колись таку загрозливо сердиту Тіну. Вона з усієї сили лупнула мене по руці. «Ой! Ти так легко здаєшся, Треве! Я взагалі не розумію, навіщо з тобою зустрічаюся?» «Зустрічаєшся зі мною?» – розгубився я. «А що ти маєш на увазі?» Але тут прибув сам Бофінгтон Ор. Він ступав якоюсь дерев'яною ходою, немов би йому боліли нирки чи печінка, і це мене втішило, бо він і сам давно вже сидів мені в печінках. Побачивши нас, він розплився в широченній посмішці. «Мені так шкода вашої собаки!» – вишкірився він. «Але ж це треба було зробити. Ми не можемо тримати тут собак, які кусають поліцею, правда? Я це зробив заради безпеки всіх інших. Прикро, що вона не візьме участі». «Але ж вас не покусала стрілка!» – вигукнув я. «То була одна з вівчарок сержанта Смага!» «Ой, ні, я так не думаю!» – похитав головою Б.О. і далі усміхаючись. «То не була собака поліцейського! Ой, ні! Собака поліцейського такого б не робила!» «Одна з собак сержанта Смага щойно покусала суддю!»
«Доведи це!» – загиготів шеф поліції. «Спробуй, но! Доведи!» Я був приголомшений. Просто не знаходив потрібних слів. Беош знав, що то була не стрілка. Він знав це. Тіна також мала доволі розгублений вигляд. Гучномовця хрипко пролунало оголошення. «Просимо власника мишки з'явитися на арені, де відбудеться нагородження найбільш доглянутого пса». «Краще біжи», – пробурмотів я. «Цього не можна пропускати. Біжи, хучиш!» Тіна не бажала залишати все в такому стані, але знову пролунало оголошення, і вона мало не плачучи побігла геть. Я обернувся до стрілки. Вона глянула на мене і вишкірилась, як завжди, легковажно й іронічно. Їй навіть і в голову не приходило, що небеса розверзлися і падають, готові будь-якої миті нас розчавити. Почався конкурс. Я опустився на землю, притулившись спиною до стенда зі стрілкою, і дивився, як БО подався дерев'яною ходою геть. Мій мозок заціпенів. Він ледве сприймав той гамір, що долинав з арени, підсилений системою гучномовців. Там саме вручали призи за найбільш доглянутого пса. Лунали підбадьорливі вигуки на честь тих конкурсантів, що посіяли третє і друге місця. А тоді, звісно, найгучніше привітали переможницю – Тіну. Смішно. Але я відчув за неї втіху і гордість. Принаймні, хоч мишка досяг класного результату. Але тільки тому, що Тіна так добре його доглядала. А Тіна якраз дякувала суддів за приз. «Це фантастика! Майже найкращий день мого життя!» – лунав у гучномовцях її голос. «Але не зовсім, бо саме цієї миті там, за лаштунками, коїться жахлива наруга над справедливістю. Одну собаку, стрілку, дискваліфікували з конкурсу на спритність за те, що вона нібито покусала шефа поліції. Але я там була і знаю, що шефа покусала зовсім не стрілка. Це зробила собака поліцейського, а саме одна з ельсаських вивчарок сержанта Смага». Хтось у юрбі захихотів, але Тіна спокійно вела далі. «Пан Бофінгтон Ор сказав, щоб я це довела. Ну що ж, я можу. Стрілка набагато менша за поліцейською вівчарку. Вона має вущу щелепу, а між її зубами значно менше проміжки. Якщо тут є якийсь ветеринар, достатньо буде зміряти стрілчин прикус, а тоді порівняти його зі слідами зубів на сідниці пана Бофінгтона Ора». Юрба загула. Усі гадали, що це кумедно і що з Тіниного боку було вельми відважно заявити про все це. Люди почали шукати ветеринара. І невдовзі знайшли одного. Тоді всі почали кликати поліцейського інспектора. І тут він нічим не міг собі зарадити. Він пішов разом з ветеринаром до спеціального місця. Усі довго чекали, поки там робилися необхідні виміри. А тоді, ну ви і так, мабуть, здогадалися, що трапилося. Стрілку виправдали. Б.О. не залишалося нічого іншого, як визнати, що він помилився. І що його покусала собака поліцейського. Юрба почала галасувати. Усі просто подуріли. Я також дурів там, за лаштунками. Я схопив стрілку, і тут розпочався конкурс на спритність. Стрілка
виступила краще, ніж я сподівався. Вона гасала вгору і вниз гойдалкою. Вона стрибнула крізь обруч і прослизнула тунелем. Ну, треба зізнатися, що вона зробила це не з того боку і отримала за це штрафні бали, але я був захоплений, що вона взагалі з цим упоралася. Вона раптом зупинилася перед смертельною стіною, і лише тоді, коли Тіна почала імітувати з краю арени білку, стрілка нарешті збагнула, про що йдеться, і одним гігантським стрибком подолала стіну. Тут юрба підбадьорливо заревіла, а я відчув велику втіху. Усім явно сподобалася ця собака, що докладала таких великих зусиль. Тоді настала черга слалому. Ой, людоньки! 8 огороджувальних сигнальних конусів стояли вишиковані в лінію, а стрілці треба було їх усіх оббігти. Ну, ви ж пам'ятаєте, що сталося тоді, коли стрілка вперше намагалася це виконати на старому футбольному полі з тими шинами, що ми їх стіною для неї розклали. Пам'ятаєте, що вона тоді зробила? Цього разу вона продемонструвала щось подібне. Стрілка кинулася до першого конуса, штурхнула його так, що той полетів шкереберть. Тоді погналася за ним і кілька разів укусила. Це саме вона повторила з другим конусом. На третій конус вона з розгону стрибнула і розчавила його. Четвертий вона спробувала забити в уявні ворота. Тоді надзюркала на п'ятий, від чого юрба істерично зареготала, після чого сіла на землю і почала себе облизувати. Кінець вистави. Я вже не пригадую, скільки штрафних балів отримала вона за це, та я й не мав багато часу над цим замислюватися, бо наступною учасницею була ельзаська вівчарка номер 3. Яку виводив на арену сержант Смах. Собака була просто досконалою. Це була чудово вишколена поліцейська собака. І що то було за видовище? Ова! Вона бігала, кружляла і стрибала так, неначе роками тільки цим і займалася. Їй не присудили жоднісінького штрафного бала. Я стояв збоку разом зі стрілкою та іншими учасниками, спостерігав за цим бездоганним виконанням, а моє серце падало дедалі нижче, нижче й нижче, прямісінько на дно того корита для коней. Нам стіною тепер ніяк його не уникнути. Смах і Бофік, смертоносна шавка, перемогли. Ельзеській вівчарці номер 3 залишилося тільки виконати слалом. Сержант Смах забрав руку з її нашийника, і вівчарка заходилася петляти довкола конусів у вишуканому стилі. Перший конус, другий, третій, четвертий, п'ятий. І раптом собака завмерла на місці. Вона подріботіла назад, до п'ятого конуса, і почала підозріливо його обнюхувати. Це був той конус, на який напісяла стрілка. Знаєте, як то буває з собаками? Вівчарка номер 3 усе нюхала і нюхала, кружляла довкола і кружляла. А тоді, нехай йому грець, задерла лапу і почала шалено дзюрити там, де щойно це зробила стрілка. Юрба знову покотилася з реготу. Але вівчарка номер 3, замість продовжувати виступ, стала роззиратися довкола арени. Вона знала, що стрілка має бути десь неподалік. Вони зауважили одна одну, і вівчарка зірвалася з місця, мов ракета, люто гавкаючи і прямуючи навпростець до стрілки. Стрілка не марнувала часу, коли на неї почав насуватися цей
ельзаський танк. Ну, ви вже, звичайно, знаєте, що стрілка вміє швидко бігати, і причому дуже швидко. А повороти вона робить настільки вправно, неначе вродилася автогонщицею. Вона помчала довкола арени, рятуючись від ельзаської вівчарки. Проскочила тунель, перестрибнула стіну, оббігла всі конуси, пронеслася вгору і вниз гойдалкою, і з кожним колом до цієї погоні долучалося дедалі більше псів. За кілька секунд уся арена аж кишила від собак, що гавкотіли, дзявкотіли і ганялися одна за одною, самі за собою, а також за своїми господарями і суддями. Деякі з них застрибнули. Коротше кажучи, стрілка набрала стільки штрафних балів, що зайняла останнє місце. Але ельзаську вівчарку номер 3, завдяки якій і щинилася вся ця веремія, дискваліфікували і ганебно випровадили геть. Мало того, вже коли ми стіною радісно вітали самі себе, пролунало ще одне оголошення – цього разу стосовно поліцейської показової команди на мотоциклах. На жаль, показовий виступ не відбудеться у зв'язку з захворюванням одного з членів команди. Ми вибухнули сміхом. Захворюванням? Насправді вони мали на увазі, що певній особі аж пекла від болю сідниця. Отож, сержанта Смага аж ніяк не можна було назвати щасливим чоловіком. Зате таким чоловіком можна було назвати мене, а також мого тата і Тіну. Ну, щоправда, Тіну також не можна було назвати щасливим чоловіком, але ж ви знаєте, що я маю на увазі. Чарлі Смаг програв парі. Б.О. був переможений, і мені важко було в це повірити. Ми з Тіною були на 7-му небі. Хоч і розуміли, що аж ніяк не зможемо примусити Чарлі навіть наблизитися до корита для коней. Не те, що туди залізти. Нас тішило вже те, що нам самим не доведеться купатися в тій гидоті. А найкласнішим було те, що стрілку врятовано. Чуднесенько-гарнесенько. Минуло кілька днів після катастрофічної виставки собак, і якось ми побачили на вигоні Чарлі, що прогулювався там з Мліндою, Роксиком і трьома ельзаськими вівчарками. То була така собі ні в року зграя. А варто було вівчаркам зауважити стрілку, як вони відразу погналися за нею. Стрілка миттєво понеслася з карколомною швидкістю в протилежний бік. Чарлі втішено загиготів, дивлячись, як женуться за нею, клацаючи щелепами чотири величезні дзявкотливі почвари. Прикро, що виставка собак закінчилася так ганебно, якомога невинніше мовила Тіна. «Ну що, лізеш тепер у корито?» «Ага, розігнався. Може, примусиш мене?» – реготнув Чарлі. «Якби нашу собаку не дискваліфікували, ви б чорта з два виграли!» Мелінда усміхнулася і узяла його попід руку. «Слабенька підготовка», – сказав я. «Ну, якщо треба допомогти, ми з Тіною досить добре дресируємо». «Ну так, а як же?» – глузливо відповів Чарлі. «Ви й дохлу мишу не видресируєте». «Хочеш закластися?» Цього разу Чарлі нічого не відповів. І слава Богу! Ми підійшли до корита для коней.
Воно виглядало ще огидніше, ніж досі. Ми з Тіною не стрималися і захихотіли, пригадавши, з яких компонентів складався шампунь для собаки Чарлі. «З кого це ви смієтеся?» – насупився Чарлі. «З мене?» «Та що ти, Чарлі? Мої гадки такої не мали». Він зиркнув на нас з величезною підозрою. Я помітив у далині двійко вух, що лопотіли і стрімко наближалися. Почув зрадницьке гавкання трьох ельзаських вівчарок. Вони й далі гналися за стрілкою. Захеканий і задиханий Роксик біг за ними слідом, і весь цей псячий ураган насувався прямісінько на нас. Бадьоро дзявкнувши, стрілка підстрибнула високо вгору, розкішно промайнула над головою Чарлі, приземлилася з протилежного боку від корита і помчала вигоном далі. Пригналися ельзаські вівчарки, і одна за одною стрибнули вслід за нею. «Ге-ге-ге!» – реготав Чарлі. «Зараз вони злапають твою шавку і покажуть їй, де раки зимують!» – тішився він. Аж тут з'явився Роксик. Роксик не міг підстрибнути так добре, як інші. Він спробував це зробити. Уявляєте собі картинку, га? Ану ж бо, розмалюйте її в своїй уяві розкішними кольорами, застосовуючи найновіші технології. Прокрутіть її в заповільненому темпі перед своїм внутрішнім зором. З'являється Роксик. Великий, м'ясистий, незграбний пес породи боксерів. Гіацинт Гончак Генріхович VIII, що всією своєю вагою гупається в Меліндині груди. Мелінда відступає, спотикаючись назад, наштовхується на краєчок корита, перечіплюється і падає туди спиною, тягнучи за собою Чарлі. Лунає могутній плюскіт і хлюпіт води, а трій котіл шубов стояв корито для коней. Коли вони зрештою випірнули на поверхню, то були чорнющі з голови до ніг, а також червонющі, сірющі, зеленющі та ще й мокрющі до самої шкіри. Їхній одяг був брудезний. Їхня шкіра була брудезна, а як вони смерділи – жах! Чарлі майже не міг говорити. Майже. «Ви!» – зривив він. «Та це не ми, Чарлі!» – уточнила Тіна. «Це Роксик!» І тут, ніби на підтвердження цих слів, пригналися назад ельзаські вівчарки, які вирішили скупатися разом зі своїм господарем у цій розкішній ванні. Одна, друга, третя. Хлюп, хляп, хльоп! Чарлі з Меліндою знову пішли на дно. Вони випірнули, хапаючи ротами повітря, ковзаючи в нечистотах, падаючи одне на одного і знову пірнаючи на дно. Мелінда, яку вже годі було розпізнати, верещала, мов недорізана. «Мій тато каже, що ніколи не варто довіряти тому, хто потребує трьох ельзаських вівчарок», – сказав я. Дорогою додому ми з Тіною без перестанку реготали. Підходячи до моєї хати, ми й далі падали зі сміху. «Це було так класно!» – тішилася Тіна. «Ага, супер!» – я зиркнув на неї. «Дякую. Нічого цього не сталося б, якби не ти». Тіна зашарілася. «Ну, ми це зробили вдвох», – заперечила вона. «Я знаю.
Я й мав це на увазі. Сам би я цього не зробив. Вибач за ту Мелінду і усе інше. Ой, та що там? Я намацав у кишені маленький браслетик і видобув його звідти. Це замість подяки, пробурмотів я. Якось дивно себе почував. Немов би все переплилося. Ніяковість і гордість, надія і втіха. Я був якийсь сам не свій. Поклав того браслетика тіні на долоню. «Це мені?» – здивувалася вона, дивлячись на подарунок. Торкнулася його легенько пальцем. «Який він гарний!» – прошепотіла вона. «І там малесеньке серденько!» Вона поглянула на мене сяючими очима. «Воно твоє чи моє?» Я закусив губу. «Моє!» Мій голос зірвався, і я пустив півника. Стосовно прикрого інциденту, про який йшлося на сторінці 184-й, Стрілка хотіла б зазначити, що не всі собаки жіночої статі вміють це робити, але їй це вдається, бо вона розумна. Ось так. Колись Джеремі Стронг працював у пекарні, начиняючи джемом 3000 пиріжків за ніч. А зараз він пише для дітей чудові повісті і начиняє їх веселощами і жартами. Коли йому виповнилося 3 роки, він випав з вікна першого поверху і приземлився прямісінько на голову. Може тому він тепер вигадує неймовірно смішні історії. До речі, діти Англії визнали його книжку про стрілку переможцем дитячого. Усе б це нічого, якби не її фантастична здатність втягувати в халепу Тревора і Тіну, в яких і без стрілки немало проблем через нестерпного сержанта Смага і його бридкого синочка Чарлі.